Усім привіт! У нас сьогодні Renault Sandero Stepway. На хорошій дорозі нічого не стукає, а от коли нерівності, то підстукує. Зараз погойдаємо автомобілем і перевіримо, що саме стукає. Я думаю, було видно, що саме ці стоячки стабілізатора стукають, і ми їх будемо міняти. Такі ж самі стойки стабілізатора ставляться на Логани другі, на лоджі, на докери і на інші реношки, на багато реношок.
Замінили ми стойки стабілізатора. Все просто. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.